Сьогодні будемо вирішувати таку проблему в машині. Коли нажимаєш на сцеплення, є скрип. Йде він звідси, від циліндра вижимного. Купили смазку, будемо розбирати. Так, зняли вижимний циліндрик. От тут знімаємо пластмаску. Отак, зняли пластмаску. Вона, як бачите, суха. І тут теж сухо. Потрібно сюди набити цієї смазки. І так, змастили штока, поставили все назад і, як бачите, звук пропав. Все робиться просто, тільки потрібно дивитися, акуратно закручувати болти, щоб вони стали на своє місце.